Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка в Сумдепо імені Макаренка відбулася презентація книги другої «Поезія» у рамках проєкту «Сумщина. Велика спадщина». У ній презентована творчість наших земляків, діяльність яких є вельми помітним явищем не лише на Сумщині і в Україні, а й далеко за її межами. Як відзначив модератор цього заходу і водночас автор ідеї створення цього унікального проєкту Євген Положій, він почав реалізовуватися завдяки програмі економічного і соціального розвитку Сумщини на 2019 рік – рік 80-річного ювілею області. Ідея була підтримана і на рівні депутатського корпусу обласної ради, і не без дієвої участі обласної державної адміністрації. Першою книгою цього проєкту, яка вийшла з друку торік, була образотворче мистецтво з художником і теоретиком мистецтва Давидом Бурлюком на обкладинці. Том другий, з обкладинки якого нам посміхається Олександр Олесь, виданий винятково за кошти обласного бюджету. Це дуже великий здобуток такого партнерства органів місцевого самоврядування, в даному випадку обласної ради і обласної державної адміністрації, і культурне середовище Сумської області, що ми змогли все ж таки доказати і довести всім, що книговидання на Сумщині є, що воно досить потужне, і за останні роки, щоб ви зрозуміли, ми збільшили фінансування з обласного бюджету зі 100 тисяч до 2 мільйонів гривень. І бувають такі скептики, закидують, зараз ера цифрових технологій, навіщо витрачати кошти, видавати книжки, то я для себе це порівнюю, десь можна послухати пісню по магнітофону там чи програвачу, а можна сходити на концерт. Так от книга – це є концерт, це є оригінал і це є те вічне, що залишиться на багато століть і тисячоліть після нас. Автори книги стверджують, що сумській поезії понад 12 століть. Майже 80 кращих її представників з короткими біографіями і найвідомішими творами представлені на майже 400 сторінках шедевру, створеного видавництвом «Університетська книга», яке очолює Родіон Кочубей. До речі, у грудні поточного року це видавництво подарує нам ще один фоліант – презентаційну книгу до 95-річчя кузні педагогічних кадрів Сумщини, яка аж ніяк не випадково обрана для презентації другого поетичного тому проєкту «Сумщина. Велика спадщина». Сьогодні звучатимуть слова гордості і у мене. Чому? Олександр Васильович сказав про те, що тут 81 автор. А я ще хочу додати, що майже 20 із них – випускники Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича. І перший із них – це той, хто сьогодні виступав. Верті Олександр Васильович. Поряд з ним сидить П'ятаченко Сергій Васильович. Юрій Васильович, вибачте. І Сергій Васильович, він працює в нас в університеті. І Євген Положій, також випускник нашого університету. В цій збірці ті автори, кого вже немає у цьому світі. Ті, хто сьогодні тут присутній, також. Я хочу сказати, що кожен із вас своїм життям, своїм досвідом, своїми знаннями прославляє нашу Сумщину, в тому числі наш університет. Ми горді тим, що ви є випускники, і ваше ім'я уже навічно закарбоване, і не тільки в цій книзі «Поезія спадщина», але і в інших виданнях, бо це вже ваші наробки, які частково тільки війшли ось у цю збірочку. Наклад поезії – 700 примірників, понад 300 з яких будуть передані до бібліотек області, а ще 250 – до бібліотек навчальних закладів Сумщини. Слідом за нею будуть наступні книги проєкту – проза, архітектура, краєзнавство, фотографія та три напрями у одній книзі – театр, музика і кіно. Тож, якщо не станеться форс-мажорів, то за три найближчі роки
унікальний проєкт «Сумщина. Велика спадщина», який презентує мистецько-літературну панораму нашого краю, буде реалізований у повному обсязі. Друга за ліком міжнародна науково-практична конференція «Академічна культура дослідника в освітньому просторі. Європейський та національний досвід» відбулася в Сумському педагогічному завдяки спільним зусиллям кафедр української мови і літератури, педагогіки та інформатики. Мудрі люди стверджують, що все пізнається у порівнянні. Так от, порівняно з минулим роком, коли завідувач кафедри української мови і літератури, доктор педагогічних наук професор Олена Семенох запросила колег і однодумців на перший подібний форум міжнародного рівня, статистика другого значно вагоміша – понад 300 учасників у різній формі, серед яких представники України, Грузії, Казахстану, Таджикистану, Румунії, Польщі, Великої Британії, Швейцарії, навіть Еквадору і Марокко. З них 30 докторів наук, півсотні кандидатів – майже 40 аспірантів і 40 практичних вчителів найспівучішої і наймелодійнішої – української. Зверну увагу, що значна частина учасників дотрималася дрес-коду. Того дня Україна відзначала День вишиванки. Доповідачі торкнулися цілої низки аспектів академічної культури дослідника, поглянувши на неї крізь призму ефективного управління сучасним університетом і національної інноваційної безпеки. Обговорили вплив на європеїзацію педагогічної свідомості низки проєктів батька Євросоюзу Жана Моне. Аналізували виклики глобалізації у площині сучасних трансформацій Інституту освіти. Ділилися досвідом стажування аспірантів за кордоном і презентували навчальну культуру фахівця з фізичної реабілітації в Данії. Цікавими були доповіді про фейки у лінгвістиці і плагіат у соціально-комунікативному вимірі, що не вписується у концепцію академічної доброчесності, визначену законом про освіту. Про єдність освіти, науки та практики у інноваційних комунікаціях та академічній культурі сучасного дослідника. Про збереження та подолання стандартів у наукових школах і наставництво як комплексний супровід підготовки фахівців вищої школи. Навіть про особливості застосування евристичних технологій у підготовці майбутнього вчителя і про психофізичний стан учнівської молоді в умовах стресогенної екзаменаційної ситуації. Словом, з легкої руки професора Олени Семенох на перехресті педагогіки, філології та інформатики відбувся розвиток цікавого і вельми корисного напрямку у сприйнятті академічної культури як своєрідної візитівки будь-якого університету. І приємно, що сумські фахівці є водночас і ініціаторами появи цього наукового вектору, і законодавцями моди складного і вельми цікавого творчого процесу пошуку у освітньому просторі свого оригінального і неповторного наукового «я». Навчально-науковий інститут фізичної культури гостинно прийняв учасників другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності «Фізична терапія» і «Ерготерапія». Ледь не півсотні представників 30 закладів вищої освіти України, де готують фахівців саме такого профілю, визначали найкращих і найдостойніших у три етапи. На першому – домашнє завдання з відеопрезентації своїх досягнень у обраній професії. Хронометраж до 3 хвилин, демонстрація сучасних методик, якими ти вправно володієш, творчий підхід, оригінальність подачі матеріалу, технічна якість твого відеошедевру і поважне журі на чолі з доктором наук з фізичного виховання і спорту, професором кафедри фізичної реабілітації Національного університету фізичного виховання і спорту України Олексієм Ніканоровим по достоїнству оцінить твою домашню заготовку. Етап другий – комп'ютерні тести з сотнею запитань щодо основ фізичної терапії та ерготерапії, а також фізичної терапії та ерготерапії при порушеннях діяльності опорно-рухового апарату, нервової системи, внутрішніх органів і кардіореспіраторної системи. Вибір треба робити з 4 запропонованих варіантів і, не дай Боже, помилитися. Людського фактору тут немає, комп'ютер непідкупний і неупереджений. І нарешті основний, як на мене, третій етап Всеукраїнської студентської олімпіади. Ситуаційне завдання з гіпотетичним пацієнтом, для якого у залежності від історії хвороби і діагнозу, зазначених у екзаменаційному білеті, треба скласти програму реабілітації, продемонструвати комплекси фізичних вправ, визначити засоби і методи реабілітації.
і за необхідності продемонструвати свої знання на практиці, у чому учасникам Олімпіади з радістю допомагали студентки Інституту фізкультури. Звичайно ж, уточнюючи запитання від доброзичливих, але водночас вкрай вимогливих членів журі, які оцінювали якість твоєї фахової підготовки. Набираєш найбільшу серед учасників кількість балів, але за умови не менш ніж 80% від максимуму, і ти переможець. Диплом другого ступеня отримаєш, якщо дотягнеш до показника 70%, третього не менш ніж 60%. Немає сумніву як у тому, що відзнаки дістануться найдостойнішим, так і у тому, що серед переможців і призерів будуть представники Сумської реабілітаційної школи, однієї з найкращих в Україні. Минуло кілька тижнів після чергового написання школярами Сумщини творчої роботи англійської. І цими днями ресурсний центр професійного розвитку вчителів англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології провів нагородження переможців і призерів. З майже 170 учасників творчого конкурсу «Write with Pleasure Competition», які наприкінці другої декади квітня фантазували англійською на кілька запропонованих філософських тем, лауреатами визнані 65. З успішним завершенням творчого іспиту їх вітали перший проректор педагогічного університету професор Любов Пшенична, декан факультету іноземної та слов'янської філології Сумського державного педуніверситету Андрій Коваленко, координатор ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської мови Наталія Голубкова і волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів в Сумському державному педуніверситеті Лоренс Кан, подякувавши за високий рівень знань з англійської і побажавши і надалі вдосконалювати його на подібних творчих конкурсах. Дорогий не подарунок, дорога увага. Саме за таким принципом організатори творчого конкурсу підійшли до процедури нагородження. Найцінніше – сертифікат, колір якого засвідчує рівень твоїх знань і додає впевненості на перспективу майбутнього університетського навчання. Отже, диплом першого ступеня серед восьмикласників одержав єдиний представник 19-ї школи обласного центру серед лауреатів конкурсу Микита Моздер. У творчому змаганні дев'ятикласників журі конкурсу визначило двох переможців – Захара Сюрабабу з Лебединської школи номер 7 і сумчанку Поліну Лотову із загальноосвітньої школи за незвичайним збігом обставин саме з таким же порядковим номером. Денис Зборик з Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Івана Герасимовича Харитоненка перемогою серед десятикласників довів, що з вивченням англійської у майбутніх офіцерів все добре. А переможцем творчого конкурсу «Write with Pleasure Competition» серед учнів 11 класів стала сумчанка з 9-ї школи Дар'я Пашкова. Усім тим, хто здобув сертифікати і призи на конкурсі 2019 року, зичу подальших успіхів і візьму на себе сміливість спрогнозувати, що більшість учасників цього творчого конкурсу завітають до Сумського педагогічного університету і наступного року, аби спробувати свої сили у творчому конкурсі «Write with Pleasure Competition». So, welcome! Минулого вівторка відбувся традиційний конкурс «Міс і містер СумДПУ-2019», на якому обирали найчарівнішу і найелегантнішого серед студентів педагогічного університету. Учасники парами представили усі 7 структурних підрозділів університету. Серед дівчат за корону «Міс» змагалися Дар'я Лисянська з Інституту історії та філософії, Антоніна Кривко з фізико-математичного, Вікторія Максимова – з факультету іноземної та слов'янської філології, представниця Інституту педагогіки та психології Катерина Дубовик, Євгенія Маландій з Інституту фізичної культури, Валерія Дідоренко презентувала Інститут культури та мистецтв, а Вікторія Забела – природничо-географічний факультет. А от ті, хто зібрався посперечатися за булаву містера СумДПУ – майбутній прокурор з Інституту історії і філософії Володимир Тараненко, студент фізмату Володимир Шумейко, Віктор Переваруха з факультету іноземної та слов'янської філології, Сергій Бусенко з Інституту педагогіки та психології, майбутній ерготерапевт з Інституту фізичної культури Віталій Лаврик, Інститут культури та мистецтв представив сербський баяніст Філіп Лоліч, а природничо-географічний факультет – вихованець Сумського кадетського корпусу Дмитро Карнаушенко. За сценарієм шоу його темою стала країна суперменів і надможливостей – Сполучені Штати. Не дивно, що кілька дефіле відбулися у стилі різних періодів історії Америки,
Учасники демонстрували свої відеопрезентації у стилі пародій на голівудські шедеври, відповідали на запитання про штати креативного співведучого, учасника Ліги сміху Андрія Гребенюка, навіть заключний вихід до глядацької зали у вечірніх сукнях і класичних чоловічих костюмах відбувся на кшталт кроків червоною доріжкою на врученні Оскарів. Як зазвичай, на подібних конкурсах чимала кількість спонсорів, друзів і партнерів, зусиллями яких свято краси і мужності засяяло усіма барвами. Я, здається, згадав про Оскарів. У юнаків містером Сум-ДПУ 2019 став екс-студентський декан природничого географічного факультету Дмитро Карнаушенко, який, за його словами, у недалекому майбутньому бачить себе успішним бізнесменом та громадським діячем. Зараз він займається трішечки боксом і трішечки легкою атлетикою, мріє про великий будинок, у якому мешкатиме з коханою дружиною і парою, а може й трьома дітками. Віце-містер Філіп Лоліч приз глядацьких симпатій одержав Віталій Лаврик. Віце-міс стала Євгенія Маланді, міс глядацьких симпатій Вікторія Забела, а корону міс Сум-ДПУ до травня наступного року носитиме студентка Інституту педагогіки та психології Катерина Дубовик. Любить танці, пише вірші, бере активну участь у громадському житті. У подальшому розраховує на значно більші досягнення. Її життєвий девіз – якщо хочеш зробити щось неймовірне одного прекрасного дня, пам'ятай, він настав саме сьогодні. У неї він настав 14 травня. Саме вона і студентка фізмату Антоніна Кривко представлять сумський педагогічний на щорічному шоу «Студміс Сумщини» 25 травня. Наступного четверга подібний захід відбудеться у навчально-науковому інституті історії та філософії, де обиратимуть міс і містера 2019 року. Про його особливості один з організаторів – заступник голови інститутського студентського самоврядування Ярослав Ільченко. Відразу хочу зазначити, що ми не запізнилися на цьогорічний захід, а працюємо на випередження. Наші переможці будуть приймати участь в загальноуніверситетському міс та містері 2020 року. І наш конкурс цьогорічний матиме декілька цікавих родзинок. По-перше, це висококомпетентне журі, яке очолить відомий український продюсер, очільник гуртів «Ігрушки» та «Гавана», а також людина, яка створила образ Наталії Могилевської. По-друге, цього року у нас вельми відомий спонсор – це столична ювелірна фабрика, яка надала нам для переможниці корону з п'ятикаратного золота з камнями Сваровські. І запевняю, що містер отримає не менш цінний подарунок. Та й це ще не все. Призи від нашого спонсору цьогоріч отримують не лише переможці та учасники, а це 5 пар, а також і глядачі, які завітають на наш захід і зможуть прийняти участь у безкоштовній лотереї. Тож, запрошуємо всіх бажаючих відвідати наше грандіозне свято, яке відбудеться 23 травня о 14:00 в актовій залі Сумського педуніверситету. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. Федерація легкої атлетики України визначила кращих спортсменів квітня місяця. У голосуванні брали участь три категорії респондентів – уболівальники, експерти з Ради Національної федерації легкої атлетики і представники засобів масової інформації. Радий вам повідомити, що кращою серед представниць прекрасної половини людства стала сумчанка, випускниця навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету, майстер спорту міжнародного класу, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року Інна Кашина. У португальському Ріу Майор вихованка тренерського подружжя Кривохижів посіла друге місце на дистанції 20 кілометрів на змаганнях серії ІАФ Race Walking Challenge з виконанням олімпійського нормативу на ігри в Токіо 2020 року 1 година 29 хвилин 30 секунд. Вже наступної неділі, 19 травня, у литовському Алітусі Кашина візьме участь у розіграші Кубка Європи зі спортивної ходьби на дистанції 20 кілометрів. Крім неї, на литовській трасі у складі національної збірної змагатимуться ще двоє сумчан. Студент Інституту фізичної культури педуніверситету, майстер спорту Олег Свистун, він теж долатиме 20 кілометрів разом зі студентом СумДУ Едуардом Забуженком з Київщини і випускниця СумДПУ імені Макаренка, майстер спорту міжнародного класу Людмила Шелест, яка заявлена на дистанції 50 кілометрів.
Гравець національної збірної України з футболу, студент Інституту фізичної культури Сумдипу імені Макаренка Олександр Зінченко вдруге поспіль став чемпіоном англійської прем'єр-ліги у складі Манчестер Сіті. Команда Хосепа Гвардіоли у виїзному матчі заключного 38-го туру, поступаючись 0-1 на 27-й хвилині, завдала поразки Брайтону 4-1. Головний конкурент городян Ліверпуль теж виграв свою зустріч з Вулверхемптоном 2-0, втім відстав від Ман-Сіті на одне очко. Зінченко відіграв за чемпіонів повний матч, ставши першим українцем, який вдруге виграє чемпіонат АПЛ. До нього, нагадаю, чемпіоном Англії у складі лондонського Арсенала ставав Олег Лужний. До речі, Зінченко, пам'ятаючи минулорічний казус з чемпіонським кубком, який той зачепив і ледь не пошкодив у ейфоричній штовханині, заборонили наближатися до почесного трофею, принаймні до офіційного святкування чемпіонства в Манчестері. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!